Академічний симфонічний оркестр «Філармонія» зіграв у цьому році останній концерт і наступного дня вирушив на тривалі гастролі до Європи. 10 грудня у Кракові відбудеться перший виступ. Один з творів польської програми, 9-ту симфонію Бетховена, у скороченій версії без хору та солістів глядачі почули на цьому концерті. У 6 найбільших містах Польщі також прозвучить опера Карміна Бурана Карла Орфа. Наступні 5 програм, до яких входять мелодії з популярних кінофільмів, бродвейські мюзикли, твори Штрауса, рок-хіти, хіти групи Абба та програма з іспанським гітаристом Роландом Садом, звучатимуть у залах Іспанії, Португалії, Італії та Угорщини. Симфонічний оркестр зіграє 7 концертних програм із солістами з різних країн світу. До мене стоїть чемоданчик. В ньому не вмістилися усі партитури, чемодан, який я мушу брати туди на гастролі. Більше ніж 150 творів. Таку кількість творів нашим оркестрантам ще не доводилось виконувати за кордоном. Гастрольні програми не є особистим вибором диригента. Їх замовив організатор гастролей. Ми отримували ноти навіть в передостанні дні перед поїздкою. І тривали зараз репетиції, по 2 репетиції на день. Бо ми навіть не пройшли усі твори. У нас є твори, які ми не дивилися. Це ми будемо вже в режимі онлайн дивитися там. Концерти проходитимуть у великих залах, які вміщують до 2 і більше тисяч глядачів. Додому з європейських гастролей симфонічний оркестр повернеться наприкінці січня наступного року. В лютому у нас 2 програми є. В першу програму 6 лютого гратиме Міцунобу Такая, наш другий диригент з Японії. А 19 лютого у нас буде диригент з Китаю. Ну і потім традиційно сіверські музичні вечори.